Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу університету третього віку у Дніпрі. З нами головна спеціалістка з питань управління департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міськради Вікторія Дерець. Пані Вікторія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Університет третього віку. Ми тут з вами знаходимося, в принципі, в одній будівлі, тому ми знаємо, як ви працюєте, що ви робите. Тим не менше, от для наших телеглядачів, що це таке, що це за установа, що це за організація, коли було створено і взагалі суть його роботи? Так, доброго дня. Дякую за запрошення. Справді, ми з вами знаходимося поруч. І можете бачити, скільки взагалі учасників, бабусь, дідусів до нас приходять кожного дня. Університет третього віку як проєкт, він стартував в 2016 році. Це були такі нариси того, що ми маємо сьогодні. На сьогодні це такий справді унікальний віртуальний проєкт, тому ми не видаємо дипломи чи якісь сертифікати, так, як іноді в нас запитують нові учасниці, наприклад. Ні, проте наша головна особливість в тому, що ми пропонуємо дозвілля, активне дозвілля для містян Золотого віку. Тобто є чимало установ, котрі допомагають нашим пенсіонерам, так, а саме ми займаємося дозвіллям. І це можна розбити за напрямками спорту, за напрямками самого дозвілля культурного і освіти. Тобто ми пропагуємо такий принцип навчання крізь все життя, що ми втілюємо кожного дня. Так, ну, власне, от університет, сама назва говорить про те, що йде навчання. Я про навчання ми поговоримо трохи згодом. От, а взагалі, ви спілкуєтесь досить багато з нашими дідусями, з нашими бабусями. От наскільки, за вашими спостереженнями, для них важлива саме комунікація між собою? Тобто, не десь на лавочці біля під'їзду, а саме, от, скажімо, в рамках установи, в рамках навчання, в рамках дозвілля, спорту. От, про це хотілося б від вас почути. Я б взяла на себе цю відповідальність і сказала, що користь і необхідність такого спілкування за інтересами, а вони в нас збираються за інтересами саме, вона є вкрай необхідною. І особливо в такі складні часи, які ми зараз з вами всі проходимо. Тобто збираються такий великий масив людей, котрі вийшли на пенсію і справді не знають, чим себе зайняти. Ми пропонуємо безліч напрямків і збираються справді такі подруги, котрі вже штурмують ті чи інші заходи, котрі ми організовуємо, так? І знаходять собі ще нових подруг, влаштовують свої власні концерти десь в себе на святах, які вони також організовують, беручи приклад з того, що вони бачать поруч. Тому це спілкування, котре в них відбувається кожного дня, справді кожного дня, воно є вкрай необхідним для саме такої аудиторії, от вкрай важливим, на мою думку. Так, ну а власне, от якщо ми говоримо про вікові обмеження, які діють в університеті, це виключно пенсіонери приходять. І питання також не менш важливе. В принципі, от якщо ми візьмемо місто наше, то у нас пенсіонерів не так вже й мало. Це десятки тисяч людей, точно цифри не назву. От чи є у вас обмеження, от саме, скажімо, за кількістю людей, які можуть прийти до університету? Тобто, зрозуміло, що установа, в принципі, не може в себе вмістити, ну, абсолютно всіх. Тобто, як відбувається, от, скажімо, вибір, що ми вас приймаємо, чи ми вас не приймаємо, чи такого не відбувається? От як це? Можна похвалитися і сказати, що у нас справді таких обмежень немає. Ми починали з одного учасника, коли це було дуже багато років тому. Зараз це майже 13,5 тисяч пенсіонерів.
міста. І ми ростемо справді з кожним днем, з кожного дня до нас приходять нові учасники, і ми залюбки запрошуємо їх до себе і закликаємо приводити друзів. Адже справді віримо, що допомагаємо такій аудиторії вразливій сьогодні переживати ці події набагато м'якіше, екологічніше. Тобто, так, ми запрошуємо до лав наших учасників жінок віком від 55 років, чоловіків віком від 60 років. Проте, якщо у вас є пенсійне посвідчення, а ви ще не досягли цього віку, ми також вас запрошуємо. Тобто, коли людина приходить і має бажання, ми завжди її запрошуємо і завжди будемо їй раді. Будемо рости кожного дня, будемо рости кожного місяця. Ми тільки цьому раді і сподіваємося, цьому раді і наші учасники також. Так, пані Вікторія, от питання, ми почали про це говорити, але хотілося б більш докладніше. От зрозуміло, скажімо, університет, який ми, до якого ми звикли, будучи студентами, має там окремі факультети – історичний, фізичний, фізико-математичний і таке інше. От університет третього віку для людей золотого віку, як ми кажемо, тобто людей, які отримали вже пенсійне посвідчення. От які напрямки роботи, які напрямки діяльності є, чим, власне, можуть займатися люди? І по кожному напрямку хотілося б почути. Так, раніше це справді називалося такими красивими фразами: агрономічний факультет, наприклад, там факультет іноземних мов. Раніше ми це справді так називали. Зараз ми це називаємо просто напрямками. У нас є спортивний напрямок, де ми пропонуємо різні заняття. Наприклад, це відома скандинавська хода, яка є найекологічною, найбезпечнішим таким видом спорту, особливо для людей похилого віку. Тому в парках, в різних локаціях в місті, здається, в 5 районах можна спостерігати декілька разів на тиждень, як наші бабусі і дідусі вони гуляють разом з цими скандинавськими палицями. А, до речі, оці палиці, ну так, можна дійсно по місту побачити людей. Це ви якось видаєте? Так. Це якось... Тобто... Абсолютно, участь в проєкті абсолютно безкоштовна, навчання, спорт, весь інвентар і реквізити – це ми все пропонуємо і надаємо абсолютно безкоштовно кожному учаснику. Угу. Так, а от, скажімо, я не знаю, якщо бабуся чи дідусь хоче погратися в футбол, в баскетбол, таке є, тобто якісь обмеження? Так, у нас є сталі напрямки – скандинавська хода, оздоровча гімнастика і гімнастика з танцювальним, наприклад, таким більш напрямком, так? І китайська гімнастика з ракетками. Це наші основні чотири напрямки. Ми в цьому році анонсували ще східні танці, так? І були навіть декілька занять, поки не розпочалася війна. 24 лютого. Також анонсували і черлідинг. У нас були грандіозні плани на цей рік щодо черлідингу, адже колеги з іншого міста вже спробували себе в цьому. І ми побачили, що ми бережемо наших учасників. І ми вагалися, чи варто це робити. Проте на черлідинг ми робили дуже багато планів. Це також обірвалося поки що, тому що це потребує саме залу, в якому можна займатися. А зараз це трошечки проблематично. Це основні напрямки. Проте екстра заходи, ми їх влаштовуємо, ну, не помилюся, якщо скажу, що кожної неділі ми щось за рамками основної програми, ми щось видумуємо, щось фантазуємо і пропонуємо. Іноді це бувають і отакі спортивні змагання. Саме от в якості екстра якогось заходу ми балуємо такими... різними моментами. Так, пані Вікторія, от якщо говорити не про спорт, да, все-таки, да, ну, є, скажімо, в університетах факультет фізкультури, у нас навіть є університет, який на цьому спеціалізується. Так. От, власне, якщо говорити про якісь такі прикладні речі, тобто, чому пенсіонер, який до вас прийшов, може навчитися, комп'ютерна грамота, чи розуміння більш глибоко історичних процесів, от про це б хотілося від вас почути. Дивіться, почну з найпопулярніших напрямків – це вивчення основ роботи з комп'ютером, персональним комп'ютером і з телефоном-смартфоном, наприклад, чи на системі Android, чи на іншій системі. Так? Також планшети – це ми все пропонуємо. І, до речі, це користується шаленою популярністю і подекуди проходять ці курси, ці заняття по третьому, по четвертому кругу, тому що справді хочуть
дійти до істини, як то кажуть, користуватися цими гаджетами на рівні з онуками, от що нам говорять учасники. Що можемо пропонувати? Рукоділля за двома напрямками найчастіше, це або декупаж, коли вони можуть декорувати справді будь-що. От дайте якийсь предмет нашим учасницям, вони зроблять з нього справді витвір мистецтва. І за допомогою таких банальних речей, серветки, наприклад, чи шкорлупа від яєць. Це просто витвір мистецтва. Ми були не в одній бібліотеці, не в одному місті з цими виставками, і багато де це просто було щось, це була справжня подія. Наприклад, ми пропонуємо вивчення мов. Англійська, італійська, німецька, польська і українська. Тобто учасники мають змогу пройти це навчання за декількома рівнями. Тобто або ви новачок і ви розпочинаєте з нуля. Так? Якісь елементарні фрази, речі. Так, так. І закінчуючи групу, можна дійти уже до більш-менш продвинутого рівня. Справді, це є так. А от є приклади, що, скажімо, людина прийшла, не знала зовсім чи то англійською, чи то італійською, чи то польською. Ну, ми знаємо, все-таки місто у нас багато людей російськомовних, тому дехто, є такі люди, які не розуміють українську. От людина прийшла фактично з нульовим рівнем, чи на рівні базовому знала якісь от речі і досягла якихось таких значних успіхів. У мене є дуже чудовий приклад. В нас є курси української мови граматично-практичні. А також влітку ми започаткували разом з обласною бібліотекою курси розмовної української мови, щоб саме на практиці, в колі однодумців, і ми зібрали аудиторію різновікову, щоб це було цікавіше і жвавіше, саме практикування української мови. І от дуже яскравий приклад, є одна наша учасниця, Раїса Курінна, вона прийшла повністю російськомовна. Почала спілкуватися українською, я пам'ятаю дуже її перші слова, які було незвично, от саме незвично. А потім ми анонсували у нас на проєкті конкурс на український патріотичний авторський вірш. І вона прийняла участь в цьому конкурсі і виборола друге місце за написаний авторський український вірш. І вона, як і інші учасниці, просто це дуже такий яскравий приклад, вона говорить завжди, що я ніколи не говорила українською до цього. Я знала правила, наприклад, проте от не відбувалося цього. А от саме на заняттях з українського розмовного клубу, саме завдяки конкурсу, який ми анонсували, вона зараз, мені здається, написала десь близько 5-6, можливо, вже навіть 10, вже навіть 10 віршів українською мовою. Так, і, власне, от ви згадали, що був те, що ви називаєте агрономічний факультет, зараз трохи змінилося. В рамках цього, от що було реалізовано, хоча б до 24 лютого, тобто, щоб люди розуміли, оскільки робота дещо змінилася. Так, я вже сказала про спорт, сказала про комп'ютери, про рукоділля, і також у нас є формат такий лекційного навчання з різними напрямками. Наприклад, за напрямок українознавства чи мистецтвознавства, агрономії, правознавства також був напрямок, психології, що користується шаленою зараз популярністю. До 24 лютого ми це робили в форматі очного вивчення, збиралися в аудиторіях. Зараз ми взяли за звичку це проводити онлайн, і ви знаєте, це також користується популярністю. Тобто бабусі віку долучаються до онлайн-прослуховування і справді це користується популярністю. Це щодо саме такого вивчення цих дисциплін. Так? Ну, ще можу зазначити, що проводимо безліч лекційних таких заходів з різноманітних. Тобто те, що ми робимо екстра за програмою, що буває у нас декілька разів на місяць. Тому ці заходи, вони створюються, власне, під якийсь запит самих учасників. Тобто до нас приходять люди і говорять, ви знаєте, хотілося б там почути, наприклад, якусь інформацію, чи, вибачте, про субсидію, наприклад, так, чи якусь психологічну тему, чи чому вулиці перейменували саме на честь цих людей. І ми вже тоді збираємо матеріали і готуємо захід, де розповідаємо і про такі хвилюючі моменти.
От стосовно те, що мені, скажімо, близько, оскільки я свого часу історичний факультет закінчував, я пам'ятаю, що от були певні проекти, пов'язані от саме з вивченням історії. От про це трішки можете? Так, історія України, вона є в переліку лекційних матеріалів, котрі можна проходити поки що онлайн. Так, і от саме ці екстра заходи, які я вам вже розповідала, вони також є певна така сторіночка цих заходів з укліном саме на історію міста. І, наприклад, всі готуємося на цьому тижні до Дня міста. Ми підготували для наших учасників спеціально, ексклюзивно вікторину про історію Дніпра, так, за яку вони також можуть пройти, перевірити свої знання, хоча б, знаєте, вони нам кажуть, ми живемо тут уже скільки років, ми знаємо, ну, мабуть, все. Ну, перевіримо їхні знання, так, і найдопитливіші, такі жвавіші отримують дуже класні подарунки від нас за цю вікторину. Готуємо квест, де також саме в рамках захоплення, занурення в історію готуємо і різноманітні історичні такі завдання, які завтра наші учасники матимуть змогу також для себе відкрити. Я вас запевняю, це не банальні запитання, які можна знайти на першій сторіночці в Вікіпедії, наприклад, так? Подумати їм доведеться. Так, ну цікаво. Будемо спостерігати, як це все буде відбуватися. От я також пам'ятаю, був проект, що, скажімо, групи людей Золотого віку вивозили на відпочинок, на оздоровлення. От зрозуміло, напевно, зараз це трішки призупинно, але в рамках того проекту, от скільки людей, ну, хоча б не точна цифра, але це тисячі чи скільки, прийшли такий відпочинок і на базі якого закладу, власне, це відбувалося? Так, цим займається наші колеги по проєкту, це не наша повністю робота, проте ми співпрацюємо в такій колаборації. Тобто суміжний, так. Так, хочу сказати, що, звичайно, це користувалося до 24 лютого шаленою популярністю, адже місце справді таке заповідне, красиве, де наші колеги справді працюють над дозвіллям, де учасник нашого проєкту, їхнього проєкту і будь-який пенсіонер нашого міста міг на тиждень приїхати і поринути, ну, справді, в ті часи, коли були популярні відпочинки в таборах, наприклад, в дитинстві, поринути в цю атмосферу справді такого якоїсь пригоди. Так, знаю точно, що проєкт був багатотисячним, користувався шаленим попитом, проте наразі це, звичайно, поки що на стопі. Так, Вікторія, ну, власне, ми підійшли до цього питання. От 24 лютого, початок широкомасштабної агресії, от робота університету третього віку. До 24 лютого та після 24 лютого. Що кардинально змінилося, що довелося перебудувати, як взагалі університет третього віку адаптувався до тієї ситуації, в якій ми зараз всі перебуваємо, в якій ми живемо? Хочу сказати, що ми перевели дуже багато наших напрямків в формат онлайн. І дякуючи все ж таки тому, що ми вже їх вчимо більше 5 років, як користуватися смартфонами і планшетами, так, комп'ютерами, це вийшло м'яко і гармонічно. Тобто наші учасники сприйняли це гармонічно, справді. І навчання ми перевели в формат онлайн, тобто перші оці місяці ми працювали з ними лише в цьому форматі, тобто ні спорту, ні екстра заходів, нічого такого, звичайно, не було. Потім ми працювали, саме ми, як працівники, в нормальному, звичайному режимі, і до нас приходили учасниці, котрі запитували: дівчата, будь ласка, хоч що-небудь, потрібно якось від цього відволікатися. І потихеньку ми почали робити чи то майстер-класи, так, якісь творчі, де вони могли виразити оці свої емоції, чи то були навіть заняття з психологом додаткові в форматі онлайн тоді. Проте почалися перші спортивні заняття, де вони справді з такою радістю, з такою
якоюсь тугою навіть бігли одна до одної, тому що ну, вирватися з оцих думок на ту годинку-дві – це було безцінно для них, справді. Ми робили різноманітні конкурси, робимо їх зараз, тому що ми не думали, що це буде користуватися таким попитом, справді, онлайн-фотоконкурсі. Зараз у нас іде спортивний фотоконкурс, де це як спорт-ключ до активного довголіття, наприклад. Були конкурси з віршів патріотичних, чимало таких різних акцій ми робили, висаджували квіти в парках, наприклад, які наші учасниці приносили, збирали благодійні пакунки, подарунки для наших воїнів. Тобто тоді ми намагалися зробити те, що було актуально, і справді те, що відкликалося саме в їхніх серцях. Наприклад, деякі учасниці, котрі познайомилися на спортивному напрямку зумба танцювальна, вони зібралися в одному з приміщень наших і в'язали, шили саме білизну для воїнів, і потім ми це все передавали на армію. Так, тобто роботи було пророблено дуже багато. Зараз ми вже трішечки стабілізувалися і маємо за надію, що надалі все буде тільки покращуватися. Тобто все-таки зможуть повернутися люди золотого віку до безпосереднього спілкування. Так. От знову ж таки, за вашими спостереженнями, я зазвичай це питання задаю, коли тут присутні освітяни, які теж перевели, ще починаючи з локдауну, всі більшість, скажімо так, заняття, більшість навчальних програм в режим онлайн. От як це впливає, власне, на людей золотого віку, людей похилого віку? Чи сприймають вони ту інформацію, яку доносять до них в рамках лекцій, в рамках ну, якихось таких заходів, зрозуміло, неможливо, скажімо, спортом займатися через комп'ютер чи через гаджет, хоча дехто ставить там якусь, да, хтось ставить там гімнастику, якусь там і сам імпровізує. Тим не менше, от, чи сприймають вони, чи відгукуються вони на ті заходи, які відбуваються, на ті лекції? От, чи є там якісь домашні завдання, от в такому ключі? Ви знаєте, наша аудиторія, вона є дуже вразливою саме до цих інформаційних атак, навіть я б назвала. Тому у нас був навіть цикл таких лекцій, де ми навчали, як розрізняти фейки від правдивої інформації, тому що наші люди, наші учасники сприймають все ну, вкрай близько до серця. Тому навіть був і такий курс. Це говорить про те, що люди поглинають інформацію з медіаресурсів, так? І ці всі лекції, які ми проводили, і по медіаграмотності також, вони користувалися популярністю і користуються зараз, тому що їм вони потребують, я вважаю, ми вважаємо як проєкт, люди хочуть активно продовжувати жити своє життя, розвиватися і справді проживати цю кожну мить. І не зазначила, до речі, я дуже хотіла розповісти про те, що і пропонуємо театри. Як я могла це забути? Це найпопулярніший напрямок. Тобто наші учасники мають змогу відвідувати театри раз на місяць. Іноді ми пропонуємо до десятка пропозицій, куди можна сходити, подивитися якусь виставу чи концерт. Так? Зараз ця кількість, звичайно, зменшена і менша, але ці очі після якоїсь гарної вистави, а в нас в місті тільки гарні вистави, ці очі, ці оплески, ці емоції, котрі вони справді відчувають. Проживають і відчувають, це безцінно. Так, а власне, от, до речі, якщо ви сказали про театри, я також бачив там у сторінці Фейсбуку, скажімо, що організовуються певні екскурсії до тих чи інших так. музеїв. От про це трішки. Так, ми організовуємо, дякуючи цим всім людям, цим всім проєктам, що поки що це все відбувається на волонтерських засадах. Ми пропонували екскурсії до Ботанічного саду, поки погода була просто причудовою, а експонати були просто магічними. Вони ходили, роздивлялися. І що саме цікаве, ці екскурсії були екскурсоводом. Тобто, щоб
зрозуміти і поринути в цю атмосферу, а не просто споглядати красу. Угу. Наприклад, також практикуємо і дуже любимо екскурсії до різних музеїв, а особливо з якоюсь, наприклад, історією чи якоюсь подією. Це дуже цікаво. Тому маємо на меті розповісти і самому учаснику, бабусі там, чи дідусеві, а потім ця бабуся за такими шаленими, блискучими очима прийде додому і це буде розповідати своїм онукам. Розумієте? Угу. Тобто ми робимо таку, справді, чарівну роботу. От, до речі, хотів також запитати стосовно волонтерства. От зараз, коли розпочалася у нас широкомасштабна агресія, у нас це, в принципі, це жахіття триває ще з 2014 року, і волонтерський рух вже так. Тоді почав активно набирати такої, ну, тобто став в Україні набирати потужного такого руху. От після 24 лютого це ще поглибилось, ми бачимо, що збирають на ЗСУ, що допомагають переселенцям, допомагають пораненим, нашому військовому шпиталю, лікарні Мечникова, іншим лікарням. От чи є змога залучати тих слухачів університету третього віку до якихось таких робіт, скажімо, чи пошиття шкарпеток, чи чогось іншого? Тобто університет третього віку і волонтерство. Це відбувається, і це відбувалося і до 24 лютого. В нас є учасниці, котрі справді живуть цим. Так, це та історія, про яку я розповідала, що наші учасниці шили і шкарпетки, білизну, і малесенькі подушечки передавали це все. І вони це роблять і до цього дня. Тобто це така довга робота, яка продовжується. Наприклад, до Великодня ми збирали смаколики, котрі наші учасниці справді своїми руками пекли. От так, це було дуже зворушливо, ми це робили. Знаю багатьох наших слухачок, котрі власноруч допомагають тим чи іншим людям. Наприклад, ми допомагаємо з тієї точки зору, з тієї ситуації, де ми можемо на щось там якось також допомогти. Тобто ця робота, вона ведеться кожного дня. Проте, щоб показати це якимось таким дуже гарним проєктом чи якоюсь такою гарною кампанією, ми не вважаємо це за доцільним, тому що ми це робимо справді кожного дня. Наприклад, різноманітні поробки, які вони роблять на тому ж рукоділлі, пишуть ті листи зворушливі, котрі ми передаємо чи в госпіталі, чи на фронт. І я зараз говорю, і буду, напевно, також плакати, ці очі і тих, хто це отримує, і наших учасниць, котрі це роблять, це не можна передати словами. Це проходить. Ми також розміщуємо ту чи іншу інформацію, де вони можуть бути корисними, що б вони хотіли зробити. Тобто, так, це все є, проте оці заходи, котрі робляться своїми руками і вкладається душа і ота любов материнська, це не можна описати. На сам кінець, пані Вікторія, буквально одна хвилина у нас лишається, тим не менш не можна не спитати. Власне, вересень місяць почався. Так, якщо ми говоримо університет, то, в принципі, якийсь такий новий навчальний рік. От на сьогодні, які проекти реалізуються коротко і до чого можуть долучитися слухачі університету? Кожний новий учасник чи містянин, котрий хоче долучитися до нашого проєкту, в нас проходять на постійній основі і заняття спорту, і заняття з рукоділля, і з вивчення комп'ютеру, і вивчення мов. Тобто кожен, хто має на меті щось дізнатися нове, у нас це все є. Що плануємо нового? Плануємо відкрити трішечки більше майстер-класів саме з якихось креативних, якихось практичних таких речей, чи малювання, наприклад, так, чи якісь інші поробки. Також плануємо безліч класних заходів історичного такого напрямку. Тому буде цікаво, обіцяємо. Будемо чекати, будемо дивитись. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, дякую. Сьогодні ми спілкувались з Вікторією Дерець. На все добре.